На Миколаївщині сталася дорожньо-транспортна пригода. Травмувались двоє водіїв. Понад 100 миколаївських плавців змагалися на турнірі пам'яті тренера Григорія Бурлакова. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! 9 лютого на трасі Благовіченське-Миколаїв у селі Бузьке Арбузинського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції. ДТП сталося за участі легкового автомобіля «Міцубісі», яким керував 42-річний житель міста Южноукраїнськ, та трактора «Беларус», за кермом якого перебував 32-річний житель Южноукраїнська. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій деблокували водія легковика. Його затиснуло всередині автомобіля. Водії з травмами госпіталізовані до лікарні. Естафети, командні та персональні запливи. Понад 100 миколаївських плавців змагалися на турнірі пам'яті тренера Григорія Бурлакова. Зареєструвалось 120 плавців. Це вихованці різних спортивних шкіл, клубів та секцій. Вік учасників – від 6 років. Спортсмени пройшли парадом периметром басейна. Сьогодні стартують майстри. Потім, згідно програми, в нас будуть естафети вільним стилем. Потім будуть естафети для майстрів, для молодших, середніх діток. Далі буде 100 метрів брасом і 200 метрів. І потім ще одна естафета комбінована по всім цим категоріям. Першим у воду пірнули жінки категорії майстри. Після – чоловіки. Серед них Олександр Смирнов. Чоловік 12 років займався плаванням. Залишив спорт кандидатом в майстри спорту. Це, мабуть, вже 10-й чи 11-й турнір. З 5-го курсу університету я вже приймав участь у пам'яті турніри пам'яті Бурлакова. Я не є його учеником. Але я був у збірній області, коли він керував роботою великою. Це трудові резерви, а я вихованець Зарі. Наступні запливи естафетні. Два плавці з одного боку доріжки, два з іншого. І так на кожній з них. Кожен спортсмен пливе 25 метрів. Треба працювати командно. Для мене краще в естафеті плити. Я плив крольовим стилем. Ну, було трошки важко, але проплив все-таки. Точно не знаю, яким, чи другим, чи третім, але проплив. Далі так само, але дистанція збільшується до 50 метрів. Пропливли добре, мені здається, дуже непогано. Всі у команді були дуже сильні, і суперники були не такі ж вже і слабі. Так що, мені здається, все дуже добре пройшло. Так, я вважаю, що це непоганий результат для плавців. Це, по-перше, опит. Будемо знати, як далі працювати. І мені здається, для кожного плавця це буде гарною згадкою. Після підбиття підсумків особистих і командних заліків вручили відзнаки, нагороди та призи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївець Григорій Бурлаков, якому присвячений турнір, за 34 роки професійної діяльності виховав 40 майстрів спорту з плавання. Чоловік пішов в життя в 1997-му. Йому було 59 років. Це була остання інформація. Я передаю слово в нашу ранкову студію Олені Клепі. Побачимось за півгодини.